У нас взагалі-то не потребує ліцензування діяльність з пальним в ємностях до 5 літрів включно. Вона і не потребує акцизного адміністрування, і, відповідно, не потребує ліцензії. Але при цьому при повному введенні закону 3817 з 1 січня обов'язковою умовою при експортно-імпортних операціях, а ми говоримо про імпорт зазвичай зараз, було те, що, наприклад, оцей газовий балончик для оцих туристичних плиток, скільки він на 500 мл, неможливо було ввести, тому що треба було ліцензію будь-якого виду для того, щоб ввести ці балончики. При цьому для розповсюдження на території України далі така ліцензія не потрібна. І в цьому контексті я раджу, перше, що робити, це в податкових накладних, якщо ви це ваша постійна діяльність, вказувати в номенклатурі оцей об'єм.